Так мы умеем писать русский да, мир. Он умеет писать, а кто умеет писать? Видите? Мы повертаемся. Та вони, мабуть, хотіли російськими буквами написати. Ми повертаємося. Ми повертаємося, Росія. Все понаграбили. Нарешті ми взяли це селище Вознесенське Херсонської області. Ось що орки позалишали після себе. БК вистачить на дві війни. Ось їхній кошничок. Консерви вищого качества. Чоловіка говядина тушеная. Паштет печеночный с сливочным маслом. Ага, а вот сухпайочек. Армія Росії. О, дивіться, коли другани доставили. Ще один орковський трофей. Ну, коротше, якщо вдруг хтось знайде два автомати, то мені один. А десь зелений? Я тобі можу кам'ян. Ствол мені, пожалуйста.